У Києві правоохоронці затримали чоловіка, який продавав волонтерам неякісні бронежилети. Як повідомили у столичній поліції, 29-річний шахрай налагодив торгівлю сумнівними бронежилетами. Поліція відправила куплені волонтерами бронежилети нібито 5-го класу на експертизу і з'ясувала, що вони не відповідають заявленим стандартам. Після зібраних необхідних доказів злочину правоохоронці затримали фігуранта під час продажу військової амуніції. З місця події вилучили 10 бронежилетів, 100 000 гривень та мобільний термінал. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі.